Помер у поліції. У Чечелівське відділення Дніпра вночі доставили 36-річного чоловіка. Його підозрювали в крадіжці мобільного телефону. Прямо перед допитом у кабінеті для прийому громадян затриманий помер. Поняті кажуть, на тілі чоловіка побоїв і ран не було. У прес-службі поліції повідомляють, причину смерті встановлюють судмедексперти. Я так понял, где-то в районе 11 часов ночи то человек скончался. То есть мы дождались судмедэкспертизу. Одет этот человек был плохо достаточно, то есть грязные старые ботинки, старые туфли были, старые футболки. То есть у него было две куртки, непонятно почему.